за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і роботу, і народ безглуздий, що кричав, розпни його, розпни! І той закон людський, що допустив невинно загинуті. І той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові, смерті, все равно і того. Зреклась себе, зреклась, я прокляла себе і душу.